Через нестачу педіатрів діти у Черкасах можуть залишитися без медичної допомоги. На 45 тисяч найменших пацієнтів у місті загалом 35 профільних лікарів. За бортом медобслуговування опинилися понад 7 тисяч дітей. Як залагоджують ситуацію, про це Станіслав Кухарчук. Температури у вас немає, так? Сьогодні, вчора була. 37,5 на ніч пішла в нього. Ось так щодня з 8 до 12 ранку Людмила Миколаївна веде прийом маленьких пацієнтів. Графік щільний, на кожного не більше 15 хвилин. А хворих щодня до 3 десятків. За нормативами медичної реформи лікар-педіатр має укласти не більше 900 декларацій. Ще восени Людмила Подорога та її колеги свою норму виконали. 3 тисячі дітей, які не заключили декларацію. Оці 3 тисячі дітей... де ж ми їх дінемо? Ми все рівно їх приймаємо. Інна в розпачі. До кого тепер прилаштувати двох своїх дітей – не знає. Дільничний педіатр звільнилась минулого року. А поки жінка визначалась з новим дитячим лікарем, вільні місця у всіх 3 черкаських центрах скінчились. Поки що я не бачу варіантів. Як мені відповіли, що чекайте, можливо, будуть вільні місця у лікарів, тоді вони зможуть нас обслуговувати. Із необхідних 48 дитячих лікарів у черкаських центрах лише 35, констатують у профільному департаменті. Ситуація патова, каже головний медик Черкас. В першому центрі декларацій 11 тисяч, в другому центрі декларацій 11 тисяч 15, в п'ятому центрі 12 320 із 15 тисяч. Та в департаменті прогнозують, що ситуація може вирівнятись у другому півріччі. У нас готуються лікарі-інтерни, і десь із другої половини ці лікарі, сподіваюсь, прийдуть до нас працювати. Мова йде про педіатрів, які повинні закрити оцю різницю у десь 7 тисяч дітей. Не вистачає педіатрів не лише в Черкасах. У Міністерстві охорони здоров'я зараз шукають можливості, як вирішити цю проблему на рівні всієї держави. Сімейні лікарі зараз можуть набрати і дітей, і дорослих. Є багато сімейних лікарів, які зараз змінюють свою спеціальність, щоб повернутися до педіатрії, бо це насправді була їхня освіта з самого початку. І це є проблема в тому сенсі, що тепер батьки хочуть мати педіатрів. Багато років їх не було. У департаменті охорони здоров'я планують запрошувати педіатрів з інших областей. Для цього чиновники розробляють для них навіть міську програму щодо компенсації оренди житла. Станіслав Кухарчук, Олена Мандалюк, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси.